Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми знаходимося в селі Левківці Вінницької області. У нас на порядку денному горішок. Отакий у нас горішок на 4 голови. Навіть, якщо можна так сказати, напевно, що на 5. Бо ось одна, ондо друга. Ні, на чотири. Третя і четверта. Із небезпеки вона тут дах сарая. Ось дах ще одного сарая. Ну і відповідно вони мають вижити. Ось Огена і Артем обривають ці гілля, які вони можуть достати з висоторізом. І во избежание непотрібних питань Артем – це брат Антона. А Антон зараз з Бобром будуть прибирати пеньки. Так що отака у нас буде сьогодні робота. І, до речі, Бобер дуже сильно попросив реабілітувати акумуляторну пилку Husqvarna 540T на моєму каналі, бо минулий мій комент про неї був не дуже лісним. Ось він на неї поставив 25-ту шину і сказав: на, попрацюй, щоб люди побачили, що це за апарат по-справжньому. Так що буду зараз працювати цією пилкою. Ви лишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, пишіть свої коментарі, обов'язково радьте це відео своїм друзям та близьким, а ми полізли. Пилку забереш. Бережно.
Антон каже... Шуруповерт. Ну да. То я ж сказав, я розбираю верха, що не зрозуміло. Це щоб вам скучно не було. Смотри, твоя задача какая? Воно пішло, і ти його відпускаєш, і воно летить на дрова. Бомбіні!
Я ж вивезу Петю. Сядемо тут на двоїх.